Доброго дня, аграрна індустріальна компанія, я бренд-менеджер Чабра Ігор Васильович, раді вітати вас на Агроекспо 2018. На даній виставці наша компанія представила декілька обладнань відомої французької фірми Кун. Це плуг, дві сівалки, одна просапна, одна зернова, а також бюджетна просапна сівалка для наших фермерів Planter 3 Select. Хочемо представити вам зернову сівалку компанії Кун. Це сівалка для нульової, для мінімальної технології, механічна, зернова. Називається вона SDM-2729. З 2005 року їх продано більше 100 одиниць техніки. Робоча ширина її 4,95. Це важка сівалка, іменно в умовах важких нульової і мінімальної технології. Чим відрізняється вона від конкурентів? Вона має вагу 7 тонн, тобто тиск на сушник більше 220 кг. Сушники, перший ряд і другий, рознесені на дуже велику відстань, що дозволяє працювати в умовах великих рослинних рештків. Тобто сівалка не буде забиватися, рослинні рештки всі будуть проходити скрізь між сушниками і давати працювати сівалки ідеально. Дана сівалка має оновлення, вона має вже відкриті катушки для міндобрив, тобто в будь-який момент, якщо ви бачите, що у вас перестало висипатися добриво, легко відкрити, прочистити, і на обслуговування уходить зараз приблизно 1 хвилини замість 10. Якщо ви бачите телескопічні зараз насіннєпроводи, почали виходити, це дозволяє працювати теж по стоячому соняшнику, він вже не пробиває резинові насіннєпроводи, що покращило, знову ж таки, роботу даної сівалки. Даною сівалкою можна висівати різні культури. Є бункера для посіву дрібнонасінневих культур. Також дана сівалка може висівати сою. І в чим її преимущество? Вона може висівати сою з трьома видами добрив. Стартові, основні і ще мікродобрива. Тобто ви за один прохід робите повний комплекс підживлення висіваючі культури. Сівалки поставляються в великі агрохолдинги і зарекомендував себе як найнадійніші агрегати в сільському господарстві.